Припинок. Хаймонський. Наступний припинок. Технологічний університет. Наступний припинок. Технологічний університет. Осторожно, двери зачиняются. При выходе з транспортного засобку не забывайте свои речі. Повідомляйте про речі, які знаходяться у салоні без нагляду водителя, а так само по телефоні 102. Технологічний університет. Наступний припинок. Аранская. Осторожно, двери зачиняются. Избежать падения во время поездки в общественном пассажирском транспорте, держитесь за помощь.
Аранське.